14,7 мільярдів кубометрів – це є мета об'єму природного газу в підземці, тобто в газосховищах України на початок опалювального сезону. За розрахунками цього абсолютно достатньо. Це передбачає різні сценарії, у тому числі додатковий об'єм вироблення і генерації електроенергії з використанням природного газу. Тому я вважаю, що цього об'єму буде достатньо. Більш того, ми дуже активно рухаємось в напрямку накопичення цього об'єму. Вже фактично досягли цифри в 14 мільярдів кубометрів. Тому я запевняю, що запланована мета в 14,7 буде виконана, навіть перевиконана.